Магдалинівський ідол поповнить колекцію історичного музею імені Яворницького. На вершині кургану могили кочових язичників знаходиться двометровий кам'яний хрест – символ християнства. Артефакт має надгробний напис, а в нижній частині – язичницький орнамент. Історики припускають, половецьку скульптуру переробили українці 19 століття. Одним із перших ідола бачив наш Стас Коновалов. За новим експонатом для Дніпропетровського музею імені Яворницького у Магдалинівський район вирушає особисто заступник директора. Сотні років кам'яний ідол пролежав на кургані поблизу сучасного селища Магдалинівка. Фахівці припускають, в 19 столітті він слугував над могильним хрестом, але орнаменти в нижній частині натякають на дохристиянське походження артефакту. Хрест зроблений за канонами християнськими і, скоріш за все, він був зроблений на основі якоїсь більш давньої скульптури, можливо, яка зовсім не пов'язана з християнством. Камінь знайшов місцевий мешканець – студент Ілля. Цікавий до історії рідного краю. Знайшов інформацію про хрест на кургані та вирішив самостійно перевірити місцевість. Ці старі карти, я їх досліджую вже дуже давно. Це карти 1860-х років. І саме там я знайшов цей курган з цим хрестом. І одного разу все-таки я знайшов цей хрест, подзвонив до музею Яворницького, та ось зараз я тут. Хлопець каже, хрест знаходиться на кургані кочових племен і, скоріш за все, був перероблений з половецького ідола. Цьому артефакту мінімум 2 століття, але якщо історики підтвердять, що хрест був зроблений з язичницької скульптури, то вік може бути значно більшим. Ідол має багато нерозбірливих написів. Історики вважають, що це може бути поєднання християнського та язичницького світів. Знахідку детально вивчатимуть в історичному музеї імені Яворницького, чию колекцію він і поповнить. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.